привіт! Сьогодні буде огляд на смартфон ZTE A813, який був придбаний на сайті JD.com. Тож, почнемо з зовнішнього вигляду, який є доволі простим, без надмірностей, але в той же час не має значних недоліків. До плюсів корпусу належить те, що тут є індикатор подій, який блимає зеленим кольором, коли є вхідні сповіщення, такі пропущені дзвінки, СМС, ММС, повідомлення з різних месенджерів і таке подібне. Оранжевим, коли батарея потребує підзарядки, а червоним, коли втрачено зв'язок із мережею. Також до плюсів я відніс підсвітку апаратних клавіш. До речі, в налаштуваннях можна змінити розміщення їх, тобто поміняти місцями дзеркально. І наявність фронтального спалаху, який дозволяє робити селфі в умовах поганого освітлення. Спалах знаходиться тут. До недоліків корпусу я відніс маленьку круглу кнопку ввімкнення і блокування. Насправді вона дуже маленька і дуже близько знаходиться до качельки регулювання гучності. І з незвички можна часто на неї не попадати, що в мене з успіхом виходить. І також до недоліків я відніс відсутність олеофобного покриття. При користуванні смартфоном залишаються сліди від пальців. Не дуже добре видно, але вони є тут. Також, як на мене, телефон є слизьким. Хоч в руці він сидить добре, але якщо брати його зі столу, він завжди таке відчуття, що телефон ось вислизний і впаде і розіб'ється. Тобто не дуже зручно його брати. Але на загал корпус є таким досить непоганий. Під кришкою розташований акумулятор ємністю 3000 мАч, який, проте, є незйомний, що я вважаю недоліком. Хоча зараз дуже рідко, дуже часто зустрічаються телефони такого типу, навіть в дорогому сегменті. Також тут знаходяться слоти для сім-карт формату microSIM, які працюють у всіх частотних діапазонах GSM, 3G, 4G LTE, та слот під карту microSD. Сюди можна доставити картку до 32 ГБ. Також в смартфоні наявна підтримка OTG, яка дозволяє підключати периферію до microUSB роз'єму. Власне, я це перевіряв, підключав клавіатуру, звичайно, яка від USB живиться. І телефон справно працює і розпізнає її, нею можна набирати текст. Власне, мишку я підключав, але її не розпізнає телефон, зрештою, не дуже вона тут корисна. Екран не може похвалитися запасом яскравості та контрасту. Кути огляду достатньо хороші, діагональ 5,5 дюймів. Матриця IPS дозволяє екрану HD 1280 на 720 пікселів. Краї скла дисплею зігнуті за технологією 2.5D. Наявна повітряна подушка між екраном і тачскріном, через що видимість при попаданні прямих сонячних променів не дуже хороша, хоча таку конструкцію дешевше замінити при потребі. Продуктивність забезпечується завдяки 64-бітному 4-ядерному процесорі Qualcomm Snapdragon 410 MSM 8916 з тактовою частотою 1,2 ГГц. В якості графічного чіпа використовується Adreno 306. Такого наповнення достатньо для швидкої роботи інтерфейсу і додатків. Навіть з 3D-іграми смартфон впорається, проте графічні налаштування слід буде понизити. До речі, хоч процесор і 64-бітний,
Операційна система Android 5.1 встановлена 32-бітна. Значного дискомфорту це не становить, але все ж. Також слід зазначити, що процесор досить швидко і сильно нагрівається. Це відчутно в цій частині телефону. Об'єм пам'яті телефона становить 16 ГБ, з яких 5 ГБ це операційна система та стандартне програмне забезпечення. Карта microSD, яку можна встановити, сприймається телефоном як вбудоване сховище даних, а не як зовнішній накопичувач. Об'єм оперативної пам'яті 2 ГБ, що на даний час, можна сказати, є стандартом на ринку смартфонів китайського виробництва. Звук з телефоні достатньо голосний, а якість достатньо прийнятна. Камери цього телефону є найбільшим його плюсом. Основна на 13 мегапікселів і фронтальна на 8 мегапікселів. І це без інтерполяції. Також встановлений ширококутний об'єктив з діафрагмою 80 градусів. В наявності також режим HDR для вирівнювання яскравості у важких умовах зйомки. Спуск камери можна активувати жестом, голосовою командою або посмішкою. Також доступна велика кількість фільтрів для любителів фотосесій. Тож, висновок можна зробити такий. Смартфон бюджетного класу, але із певними родзинками, як от фронтальна камера на 8 мегапікселів, привабливий дизайн, явних недоліків, через які я б не рекомендував брати цей смартфон, не виявлено. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте, що у вас є можливість скористатися послугою безкоштовного посередника при купівлі на AliExpress. Всього найкращого.